У центрі Мукачева на площі Кирила і Мефодія неподалік скульптури Сажотруса облаштували вуличну охолоджуючу рамку для того, аби у літню спеку мукачівці та гості міста могли освіжитися. Ну, я вважаю, що ця рамка досить ефективна і досить корисна, напевно, для людей, коли тим паче така погода. Зараз дуже спекотно, жарко. Мені здається, що можна легко так нібито освіжитися завдяки цій рамці. Це круто. Лікарі кажуть, від спеки страждають всі, як діти, так і дорослі, звертаються з різними симптомами від перегріву. Поганий апетит, кволість, в'ялість, сонливість, головні болі можуть бути, коронне здужання. Місцеві та гості краю кажуть, водяна рамка – хороше спасіння у спекотні літні дні. Я тут мимо проходив цієї штуки, це все таке файне, аж жити легше стало, дишати. Лише не дуже щось роблять там, то струя тече, то ще щось, але то все поправімо. Завдяки цій рамці. Да, води і, напевно, заходжу в тінь. Да, інколи я ходжу до басейну. Да. І чи, якщо дуже спекотно, то намагаюся, якщо є така можливість, не виходити з будинку, включати кондиціонер і закривати вікна. Щоб організм не страждав і аби зберегти хороше самопочуття, люди вдаються до різноманітних способів – від пиття холодної води до відвідування басейнів. Стараємось не виходити в такі часи, коли дуже сонечко, з 12 до 4. Носити такі легкі речі, пити багато води, холодні напої або десь біля води побути. Я спасаюся тим, що б'ю багато холодної води, сиджу під кондиціонером і проходжу через ці лабіри. Лікарі ж наголошують, у дні найбільших літніх температур краще подбати про те, щоб знаходитись менше на сонці та пити багато води. Уникати бути, перебувати на прямих сонячних променях, особливо з 11 до 16, 17.00. Ці дні краще перебувати десь у приміщенні, приміщення те, яке добре провітрюється, то багато пити рідини, не зразу багато, а по чуть-чуть, помірно, по невеличкими ковтками. Ідеально пити рідину, але ідеально пити воду, да? Бо вона найкраще втамовує справу. Більше пити води, носити головний бор якийсь. І, ну, напевно, да, якісь такі, щоб заклади мали такі штуки, також, щоб вони допомагали трішечки освіжитися. Аквапарки, якісь такі заклади з водою ходити. Пожарі поменше. Закриваюся вдома, не виходжу на сонце. Не варто забувати носити головні убори, а в часи пік – за можливості не виходити на пряме сонце та пити багато води.